Розглянемо тему, кути вписані в коло». Центральним кутом у колі називається кут з вершиною в центрі цього кута. Отже, кут АОБ називається центральним кутом. Вписаним кутом називається кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають це коло. Отже, кут АЦБ називається вписаним кутом. Центральний кут вимірюється дугою, на яку він спирається. Тому кут АОБ дорівнює дузі АБ. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Тому вписаний кут АЦБ дорівнює. Одна друга дуги АВ, або одна друга центрального кута, який спирається на цю дугу. Вписані кути, які спираються на одну дугу, рівні між собою. Вписаний кут, який спирається на діаметр кола дорівнює 90 градусів. Ми розглянули означення кутів вписаного і центрального і їх властивості.